Водночас продавці кажуть, що чутки про здорожчання м'яса та сала дещо перебільшені. Бодай продати б те, що лежить на прилавку. Сало коштує 120, найкраще 100 тоншеньке. Ну, воно ж грає роль, що товста, тоненька, є по 50, така, третій сорт казати. А свинини, що вас цікавить, биточок 120, 100 м'якиш, любий. Можете на своє. Ніхто не казав, що воно дорожче. Нормальна ціна, як була, так і є. Зараз наоборот дешевіє, тому що нема спроса, нема покупателя. Так що сало дешевіє і не дорожає. І з нами на зв'язку Ольга Махно, експерт із свинарства Асоціації тваринників України. Пані Оля, добрий вечір. Дякую, що приєднуєтеся. Добрий вечір. Да, от ми з одного боку все радіємо, що Україна пройшла там на Євро-20, і тут вже зразу така сумна інформація: сало дорожче, свинина дорожче. Ну, по-перше, це відповідає дійсності, от це подорожчання, і наскільки може подорожчати, внаслідок чого може подорожчати? Чи може? Прогнозовано, м'ясо може подорожчати орієнтовно на 10-15%. Це пояснюємо тим, що починаючи із 2020 року відбулося рекордне здорожчання сировини для виробництва кормів. А саме зернової групи, сої та соняшника на 20-40%. А це є основними компонентами в годівлі свиней. Відповідно, і собівартість виробництва свинини також збільшилася. І станом на сьогодні собівартість виробництва у високотехнологічних фермах складає 40-41 гривню за кілограм. А у низькотехнологічних фермах ця сума набагато збільшена. А пані Оля, це жива вага чи вже оброблено м'ясо? Так, там жива вага. Це жива вага. Ну да, бо м'ясо воно буде дорожче. Приймають м'ясокомбінати. Насправді, от ми давали тільки що матеріали, там були жіночки там з базару, і нам каже, би це продати і так далі. Що великі запаси насправді є ще не проданих матеріалів, чи ну якби вони ж не можуть довго лежати, чи треба що зробити? Ну, якби коли настане от той момент, коли запаси кінчаються і приходить нова ціна, чи це буде поступове заміщення на ваше відчуття і розуміння? По-перше, тут впливає ще платоспроможність і спроможність покупця купити це м'ясо чи сало. Це буде відбуватися поступово. Відповідно, поки старі запаси, скажімо так, не зникнуть. Не зникнуть. Так от, ви правильно абсолютно кажете, це спроможність людей платити гроші, бо можна піднімати там безкінечно, але в один момент там українці кажуть, вибачайте, у нас гроші там на хліб лишилися, на сало вже не лишилося. І от тоді виробникам що, різати поголів'я, чи є ризик насправді втрати цього поголів'я, чи десь вони зупиняться, знайдуть там золоту середину між там ціною на соняшник, там на ці комбікорма, на пшеницю і так далі, і власне ціною там з доданою вартістю вже на прилавку, якщо не знайдуть якби цієї золотої середини і буде якась пауза, чи різати почнуть, чи потім буде можливість там відновлення поголів'я як такого? Бо в нас навіть зараз, наскільки я розумію, за статистикою кажуть, що поголів'я ВРХ, це рогатої худоби великої, у нас там типу на межі 49-го року минулого століття щось таке, так що скоро із свинями так буде, чи як? Скажімо так, всі виробники чекають перше нового врожаю, що зернової, так і білкових компонентів, як я вже казала, які є основними компонентами в годівлі. Якщо ціни на новий врожай, на зернову групу, сою та соняшник будуть набагато нижчі, порівняно із сьогоднішніми цінами на зернову групу, сою та соняшник, відповідно, скажімо так, і собівартість виробництва і рентабельність виробництва свинини буде збільшено, і виробникам буде рентабельно вирощувати і здавати на м'ясокомбінат. Сьогодні виробникам дуже важко втриматися на ринку з такими цінами на інгредієнти для годівлі.
І, скажімо так, можливо, і зараз вже відбувається незначне скорочення поголів'я свиней, а наростити те поголів'я свиней, на жаль, не вдасться дуже швидко. На це треба від півроку до року мінімум часу. Дякую, пані Оля. Якраз Ольга Махно, експерт зі свинарства Асоціації тваринників України, в нас в студії такий прогноз, так що заміщення відбуватиметься, але реально ми з вами будемо регулювати ціни на ринку м'яса свинячого і сала, тому що якщо люди перестануть купувати, то, звісно, не зможуть і підвищувати ціни, хоча буде зменшуватися пропозиція.